Вірші, народжені війною. Крізь сльози та час війна Росії в Україні перевернула догори дригом мирне життя вільного народу. Біль, жах, смуток та патріотизм знаходять прояв у римованих рядках. Про слова, що ріжуть не гірше лезе і проникають у серце. Далі. Борітеся і поборете, закликав славетний Кобзар. Ніхто й гадки не мав, що у 21 столітті в Україні ці слова стануть пророчими. Сьогодні одні відчайдушно захищають свою батьківщину на передовій, інші допомагають у тилу, а треті розгорнули віршований фронт. Так в Україні створили арт-проєкт «Буремні вірші». Зірки читають рядки, написані українцями під обстрілами та поміж сирен. Тут ходили колись трамваї, тут колись стояли будинки. Тут збирали гостей до чаю, прикрашали до свят ялинки. Тут жили буденно і просто, працювали, дітей ростили. Тільки вибухнув мирний простір, коли перші сирени завили. Тут ходили колись трамваї, написала Олена Гатьяненко. Доктор, серце на ребра давить, як сотні тяжелих плит. Кажется, будто солнце, трава и воздух вокруг болит. Доктор, а чтобы ненависть излечить, есть какой-то рецепт? Я тащу ее, как страшный шатающийся прицеп. Доктор снимает очки и грустно хлопает по плечу. Ваш диагноз – война. Я такое не излечу. Вірш доктор поетеси Тоні Кузьмич. Римують рядки у тяжкі часи для країни українські зірки. Так артист та письменник Микола Сірга зараз у лавах ЗСУ. Сидячи в окопах, знаходить відраду у патріотичних віршах, якими ділиться зі своєю аудиторією у соцмережах. Цього разу присвятив строки Херсону, що в окупації рашистів. Херсон, Україна, і кожна дитина, і кожна родина нам братська. Вже скоро триколор у полум'ї згине. Чекайте на шторм ізненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову. Розуміють, що таке війна й маленькі українці. У своїх віршах вони зізнаються у коханні батьківщині та звертаються до людей у всьому світі. Побуховечила, беззаконний, потіти кожний дитин. Хочемо миру, хочемо додому. І Україну не дамо ми нікому. Мають що сказати маленькі українці і матерям руських освободітелей. Ти відрядила сина до війська, як тобі спиться мати російська. Що собі бачиш, жарту плети, ті не руйнують крилаті ракети. Про болючі рани України, про Харків, Маріуполь та Ірпінь сьогодні пише і поетеса та громадська діячка Анастасія Дмитрук. В одному зі своїх творів звертається до захисників Азовсталі. Може враз підступити темрява, в її очі не заглядай. Своє серце поросле стернями, підпали і гори, палай. Диким полум'ям в чорній повені, криком звіра у тишині. Станеш зброєю, станеш воїном, світла воїном на землі. Поезія, народжена українцями під час війни, це зброя, що надихає тих, хто тримає зброю на передовій. Кожен вірш, кожен рядок, кожне слово – це частина новітньої історії України. Тому Мінкультури та інформаційної політики України створили платформу для талановитих українців «Поезія вільних». Сюди пишуть про все, що так болить, і про те, що дає надію. Сьогодні тут вже зібрано зо 20 тисяч римованих історій, написаних серцем. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоць, Open News, телеканал «Відкритий».